З великим задоволенням хочемо вас привітати на початку третього протистояння дебютного туру між представниками другої третій лізі. Аналогічна кількість учасників, сценарій поєдинку відбудеться на те, щоб з тебе увінчався доволі непоганий футзалі. Зараз непогано, тацком! Так, поперечкою летить. NX, на жаль, у своїй заявці не вказав прізвище Парубка. Ну це точно не Олег Мастикаєш. 1-0! Як же класно зараз NX забив. Але жодного представника з літньої першості, котрий захищав кольори довкому, поки що ми не бачили на паркеті. О, крісниця помиляється. У нього тейповане коліно, значить, мав певну травму, яка чудова передача, можна зрівнювати 1-1! Ткаченко забиває, як же філіграно Максим поміж... Не помилилися, Кайнгік перехопив трішки собі ініціативу. Не хочуть хлопці оборонятися, передача напрошувалася, але перемудрував. Парника чимало хороших виконавців, як той же Любомир Дацько, зараз Олег Мастик. По нього ми на папері був саме між Кайнгіком та Еріксом. Шанс, удар, рикошет, Яворський забере м'яч. На Вадима Чорного, той набирає швидкість, ледь не помиляється, удар стійко. Ладі, десь хлопці намагаються зараз можливість. Загралися білопомаранчеві. А, Морикиш. Багато було боротьби у штрафному. Ось на другу половину зустрічі між Кайнгіком та Еніксом. І у паралу дивізіоні рангом нижче, оскільки за підсумками буде удари в сідницю або якесь завдання. Ну, надто у нас ще є один гравець 20-м номером на спині. І також вже по ходу мені зараз грають. Любомир Дацько і компанія, можна було зрівнювати, дартишти! У нас все розпочнеться знову спочатку, 2-2. Чекає свого шансу. Ну і помилку суперника в першу чергу. Чорний п'ятої, напевно, на Ткаченка поїхала в останнього опорна нога. Доволі злизько, бронешку! Віталій Яворський приймав рішення, з якої позиції пробивати. Ткаченко, удар, поперечка, гол! Ну це не хитрик, це автогол від Яворського. Дуже довго NX мудрував, удар, стійка, ще один удар, Дмитро Дрозд. Передача, буде постріл, ну це не удар. Як на мене, все тримати у кулаці, не дозволяти так спілкуватися представникам обох команд. Мірчу! Потрібно Еніксу розіграти швиденько. Мілянець поставить корпус противнику, передача, нічия! 3-3, який характер! Комусь з команд, я гадаю, кожен погодиться. Любомир Дацько. Сам пішов Дацько. Ткаченко полить. Там була надзвичайно хороша ударна позиція. Можливо, і гірчичник зараз продемонструють Максиму Ткаченко. Роман Ковляк. Любомиру Дацьку важко. Зашкалюють емоції. Мірчук головою можна забивати. Як же... Фінтик, не пара, проти Мірчука, зараз райдер тиждень, можна забивати, дроб, ще один удар від Андрія Васіва. Класний залишився на своїх двох, передачу віддав, Вадим Чорний, Ткаченко, удар, Яворський. Вадим Чорний, непогано зараз знаходить Максима Ткаченка, тому можна зліво і завдати удар. Ткаченко сьогодні може стати MVP цієї зустрічі. Нево Горячко вже не встигне. Сирена, свисток, рефері. Перемога Кайнгіку. Вітаємо підопічних Ярослава Морепишку з непростою звитягою. Покер Максима Ткаченка приносить перемогу.